99 бойових зіткнень на фронті відбулось від початку доби. За даними Генерального штабу, 12 атак наші захисники відбили на Покровському напрямку біля населених пунктів Сухобалка, Новоторецьке, Промінь, Сухий Яр, Лисівка, Крутий Яр, Новогродівка і Селидове. Ще 7 боїв триває зараз. Гарячим залишається також Курахівський напрямок. Продовжуються запеклі бої поблизу Цукуриново, Новоселидівки, Гірника, Максимільянівки, Георгіївки, Костянтинівки, Катеринівки, Антонівки і Водяного. За уточненою інформацією, там на сьогодні вже відбито 14 з 24 атак російської армії. Ну, власне, про оперативну ситуацію і на Харківському напрямку поговоримо просто зараз. Віталій Саранцев доєднується до нас, це речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», полковник. Вітання вам, доброго вечора, пане Віталію. Наші вітання. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Отже, будь ласка, повідомте, що маєте станом на зараз, як змінюється мапа бойових дій? Станом на зараз ситуація в операційній зоні от у Харків складна, стабільно складна. Противник не відмовляється від своїх загарбницьких намірів. Він продовжує атакувати позиції сил оборони. Найбільш гаряча ситуація у населеному пункту Говчанськ та прилеглих до нього населених пунктах, зокрема Стариці. Тут противник намагається проводити активні штурмові дії. Щодо інших відтинків, зокрема напрям Глубоке, Липці, там противник менш активний, там він здійснює заходи фортифікації, там намагається проводити заходи логістики, переформовує штурмові групи, проводить дистанційне мінування місцевості, нарощує систему зв'язку. Тобто ми розуміємо те, що при настанні більш-менш вигідних для нього умов він може перейти в контрнаступ і спробувати відновити втрачене положення. Щодо Вовчанська, противник використовує ту ж саму тактику переміщення малих штурмових груп, тобто він під прикриттям будинків чи того, що там від них лишилося, він намагається здійснювати переміщення особового складу на визначені заздалегідь локації, і вже звідти, коли накопичить особовий склад, звідти він пробує штурмувати позиції сил оборони. Ми відслідковуємо всі дії противника, знаємо про його наміри і, звичайно, будуємо оборону таким чином, щоб максимально ефективно протидіяти будь-яким загарбницьким намірам противника. Пане Віталію, скажіть, от по Вовчанську, наскільки там масовою є ось тактика підземних кротів? От коли вони з одного підвалу в інший намагаються будувати якісь тунелі, щоб спробувати під покровом ґрунту просочуватись туди, де не очікують наші? Така тактика дійсно не використовується, і вона для противника не нова, він її використовував раніше і на інших напрямках, зокрема, і це було зроблено в Авдіївці, і навіть в своїх пабліках, ну, противник обговорював про те, що потрібно вводити вже в склад штурмових підрозділів інженерні підрозділи, які будуть саме займатися будівництвом цих підземних комунікацій, будівництвом підземних ходів сполучення. Разом з тим, щодо Вовчанська, противник, ну, я не можу сказати про масовість, ну, цього явища, але тим не менше є локації там, де противник намагається переміщуватись між будинками, створюючи такі підземні тунелі невеликі. Від підвалу до підвалу, від того, що там залишилося. Крім того, використовуються ті підземні комунікації, які використовувалися, ну, раніше, як просто як якісь каналізаційні ходи, чи там ходи для зв'язківців, ну, звичайні, там, чи для теплотрас. Вони їх також намагаються використовувати. І не можу зараз сказати про масовість цього явища, тому що такі дії противника досить важко відслідкувати, але тим не менше, якщо нам вдається це все виявити, то, звичайно, по цій локації наноситься потужний вогневий удар, щоб заборонити дії противника щодо прихованого переміщення, пересування. Чи відчувають Збройні Сили України збільшення кількості російської армії саме по вашому напрямку? Чи вона фактично є там стандартною останні кілька тижнів, чи все ж таки ви бачите, що росіян стає більше? Ну, наразі ми такого не відслідковуємо, тобто ми зараз не можна сказати про якесь накопичення сил на російсько-українському кордоні. Противник наразі використовує ті підрозділи, які були раніше, ну, за винятком
тієї невеликої кількості підрозділів, які були відведені на Курський напрям. Але разом з тим, з тих сил та засобів, які противник наразі задіє на нашому напрямку, їх достатньо для того, щоб він міг проводити заходи внутрішньої ротації. Крім того, було невеличке підсилення інженерними підрозділами на різних відтинках фронту. І також було поповнення підрозділів, які займаються безпілотними літальними апаратами. Їх противник також подекуди активізує, тобто якщо в середньому він використовує 30-40 ударних дронів, то подекуди це буває і більше. У нас минулого тижня було зафіксовано випадок понад 80 разів, він намагався використовувати власне безпілотні літальні апарати для нанесення вогневого ураження підрозділам Сил оборони. Ми ж теж наносимо вогневі ураження. Противнику. Звичайно. Ми також відслідковуємо всі дії противника. Ми намагаємося максимально ефективно рушити його логістичні ці всі ланцюжки для того, щоб перервати забезпечення підрозділів на передових позиціях, для того, щоб наносити вогневе ураження живій силі противника. Тому ми теж не сидимо на місці, ми активно діємо. І так само, якщо ви відслідковуєте наші повідомлення, ми щоразу, що ми вас чуємо, ми, пане Віталію. Ми щодоби намагаємося знищувати всі комунікації противника, його укриття противника, і ну звичайно, і живу силу, і техніку. Тут ще хотів би сказати про каби, про те, як він їх задіє. Тобто, тут можна сказати, що тенденція використання кабів дещо зросла. Якщо минулі тижні попередні ми відслідковували там до 5 авіаційних ударів з використанням так само там від 3 до 4 там до 7 іноді кабів, то зараз ця кількість збільшилася, противник почав задавати більше авіаційних ударів, почав використовувати більшу кількість кабів, і це свідчить про те, що він не відмовився від використання тактичної авіації, і інтенсивність застосування саме цього виду озброєння така, що його виробництво, ну, воно працює фактично з колес. Тобто в нас є інформація про те, що він використовує проти нас ті боєприпаси, які були виготовлені на його заводах от буквально ще кілька днів тому. Буквально у вересні вони були виготовлені, і вже зараз вони потрапили на фронт. І зараз він почав їх використовувати. Тобто це говорить про те, що він вичерпав вже старі запаси і починає працювати, ну ще раз повторюсь, і його логістика, його виробництво просто з коліс постачає ці всі боєприпаси на фронт. Пане Віталію, та а от наявність і залучення цих кабів фактично це ну це що ми розуміємо, да, якщо йде масовий обстріл кабами, то це так для зачищення території фактично, але ті населені пункти, там де знаходитесь ви, або якщо ми кажемо там Вовчанська, або здебільшого території, які вже є як пустеля, що там, тобто для чого там застосовувати каби, яка основна мета, як ви думаєте? Ну, один з варіантів це безпосередньо це демонстраційні дії. Тобто противник намагається показати, що в нього це є на озброєнні, що він це може використовувати. Друге питання це деморалізація особового складу, який просто бачить це застосування, і таким чином противник намагається ну, скажімо так, вплинути психологічно на підрозділи сил оборони. Також це ще елемент випробування. Тобто противник постійно не стоїть на місці, він випробує свої боєприпаси, він намагається, ну, скажімо так, відслідковувати всі ефекти від їх використання з врахуванням ну, всіх факторів, тобто погодних умов, пори доби, пори року, вологості там і так далі. Тобто він перетворив фактично всю лінію фронту в такий собі іспитовий полігон, де він намагається використати свої розробки власне на нас, як на військових, так і на цивільному населенні. Пане Віталію, дякуємо вам за те, що доєдналися, розповіли деталі так по вашому напрямку. Віталій Саранцев, це речник оперативно-тактичного угруповання військ Харків, полковник. Він був на прямому відеозв'язку.